Вітаю, шановна Тричанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Сьогоднішній день знову був досить яскравим завдяки активісту, громадському діячу, як він себе називає, Андрію Ігоровичу, який, не дивлячись на далеку відстань до його місця проживання Бучі, знову поніс витрати на пальне, витратив цілий день, взяв з собою ще двох, а то й трьох хлопців з раціями, серйозно підготувався. Все це абсолютно безкоштовно і виключно на громадських засадах задля того, щоб навести лад в Таращанській громаді. Безпосередньо в місті Тараща, правда, ще не так давно, він навіть не знав, що це не селище, називав наше місто селище. Дуже хотілося б таращанців побачити тут, жителів міста Тараща. Я вибачаюся за те, що називав селищем. Я думаю, що це справді селище, типу, міського типу, але це виявляється містечко. І ви знаєте, коли він сьогодні приїхав до мене в кабінет, він зробив все правильно під час годин прийому. Я витримав всі провокації, образи даного. То, що ти законтачений, то це мені люди підсвітили. Там напісали тобі в рота, бля, і так далі. Ну, це твоє особисте. Щоправда, я не зрозумів мету візиту, тому що всі питання, які задавались, вони були провокативні, і відповіді на них його, власне, і не цікавили. Потім сьогодні одна з новин, що, ви знаєте, пані Юля та пан Кулик, зрештою домовились, позабирали заяви, і виходить, що пляжу нічого вже не загрожує. Юлечка, можна там ще пару слів? Да. Розкажи, будь ласка, що тут, як ви там з паном Куликом помирилися? Пан Кулик, так як ми домовлялися тоді по телефону, всі чули нашу розмову, він в понеділок мені зателефонував, спитав, чи я хочу з ним зустрітися. Я кажу, так, звичайно, якось через 10 хвилин буду. Він каже, чекаю тебе на пляжі. Гаразд, я приїхала, він якраз взяв земельника, він відділяв територію і сказав, давай заберемо заяви. На що я згласилася? От тільки в мене, як в людини, в чоловіка, одне питання. А де в цій схемі, зрештою, я? Де резюме щодо участі мера в конфлікті? Виходить, можна було домовитись, сівши просто за стіл переговорів, без заяв поліцію, без активістів і без слави про нашу громаду на всю Україну. Тоді питання, чому так не можна було зробити на самому початку? І, звичайно, всі ви знаєте ту новину, яку сьогодні з величезним задоволенням промовив Андрій Ігорович. Коханок. Виявляється, заради своєї коханки він просто відправив досвідченого професіонала, людину, яка працювала на посаді 12 років, просто звільнив з посади головного лікаря місцевої лікарні. Я довго аналізував, яким чином от пан Андрій знайшов Таращу. За чий счет банкет, зрештою, так, тому що це затрати, це людський ресурс, пальний, таке інше. І я думаю, що сьогодні ми з вами стали свідками, як то кажуть, оговорки по Фрейду. Особисто для мене все стало зрозуміло і ясно. Хочу зробити одну заяву, і, власне, на візитах пана Андрія і на коментарях та спілкуванні з ним поставити крапку. В силу того, що пан Андрій щоразу при особистих зустрічах, окрім образ, фактично ніякого конструктиву не вносить, я не буду Андрію більше вживу з вами спілкуватись. Закон дозволяє вести перемовини з громадянами мовою офіційного спілкування. Це моя офіційна позиція, ви можете її там оспорити в суді, де завгодно. Тому хочете приїздіть, хочете не приїздіть, спілкування зі мною у вас більше не буде. Також я не буду коментувати публікації та циркові шоу пана Андрія у Фейсбуці. Ще раз хочу побажати всім нам якомога швидшої перемоги, розуму і взаємопорозуміння. Слава Україні, слава Збройним силам. І зовсім забув, як то кажуть, постскриптом. Відкрив дуже цікаве посилання в інтернеті, яке, зрештою, пояснило мені всю сутність Андрія Ігоровича. Уроджений з Санкт-Петербургу, власне, тому, скоріше за все, не через дефекти мови чи якісь відсталості, голова, а не голова, напевно, тому, що саме так говорять в Пітері, Андрій Пітерський,
відсутність освіти так само впливає на манеру спілкування. А заздрість людині, яка виграла на вибори, від людини, яка ці вибори жодного разу не вигравала, також багато чого пояснює. Посилання в описі